Інтерактивна фотовиставка «Безстрашні. Вони творять фемінізм в Україні» зараз гостює в холі Дніпропетровської облдержадміністрації. Це частина проєкту соціологині та дослідниці гендерних питань Тамари Марценюк. Вона зробила низку інтерв'ю з українськими діячками в різних галузях. І тепер за QR-кодом на фотопортреті кожної з них можна ці діалоги прослухати. Героїні розповідають, як і за яких умов вони усвідомили себе феміністками, коли почали використовувати гендерний фокус у своїй діяльності. У спогадах жінки описують реакцію середовища на свою позицію, перешкоди, які траплялися на шляху, а також ресурси і людей, що їх підтримували. Усі вони активно працювали для того, щоб українське суспільство розвивалося у напрямку рівноправності. Виставка «Пересувна» у Дніпрі буде до 9 березня включно, після попрямує до Харкова. Наприклад, от Тетяна Ісаєва, вона створила перший і єдиний в Україні гендерний музей, музей гендерної історії. Він в Харкові, і не дуже багато таких музеїв є у світі, і ось такий є в Україні. До речі, після того, як виставка «Побуде вода», ми її направляємо в цей музей. Наталя Карбовська, вона представниця, вона одна з засновниць Українського жіночого фонду, директорка Українського жіночого фонду. Дуже багато також вона вкладає зусиль в розвиток лідерства жінок.